Йоган гете завжди відчував зв'язок не тільки з рідною Німеччиною, а й з усесвітом. Він народився 28 серпня 1749 року в заможній родині юриста Йогана Каспара. Батько приділяв велику увагу вихованню дітей. Під керівництвом домашніх учителів майбутній поет опанував грецьку, латинську, французьку, англійську та італійську мови. Змалку навчився грати на клавесині і віолончелі, малювати, фехтувати, їздити верхи, танцювати, добре орієнтувався у всесвітній історії та історії мистецтва. У 16 років гете вступив на юридичний факультет Лейпзицького університету. Здобув юридичну освіту в Страсбурзькому університеті. Ці заклади і тепер є всесвітньо відомими. Однак головним покликанням гете була література. З ранніх літ він вивчав фольклор і захоплювався пізнанням природи. Він вважав, що мистецтво має наблизитися до природи, а людина повинна вчитися в природі мудрості і гармонії. 1775 року Гете приїхав у місто Веймар на запрошення герцога Карла Августа Веймарського. Герцогу було 18 років, гете 26. Митець став радником і товаришем юного герцога, але водночас виконував і важливі громадські доручення був міністром шляхів і військовим міністром. Гетте намагався своєю державною діяльністю вдосконалювати життя людей, поліпшувати устрій маленького герцогства. Він писав: треба поливати власний сад, якщо ми не можемо дати дощу всій землі. У Веймарі Гетте створив багато поетичних шедеврів, у тому числі і нічну пісню подорожнього. У цьому місті він познайомився з іншим видатним німецьким поетом Фрідріхом Шиллером. Їхня дружба тривала понад 10 років. У Веймарі гете заснував Національний театр, що працює до сьогодні. Гете був не тільки визначним митцем, а й науковцем. Він серйозно цікавився різними науковими галузями геологією, біологією, мінералогією. Крім того, його інтереси сягали і філософії. Він намагався дати пояснення вічним питанням, людського буття, що таке природа, як пов'язані людина та довколишній світ, у чому полягає сенс життя особистості тощо. Усі ці проблеми знайшли відображення в його безсмертних творах: віршах, п'єсах, романах. Він уважав, що мистецтво має відкрити людині і людству смисл життя. Спонукати до пошуку прекрасного в собі і у світі. Природа стала провідною темою у творчості гете. У статті Природа він із захопленням писав Природа, ми з нею оточені і охоплені непереможно, нам не вийти з неї. Тільки через любов наближується до неї. Вона добра, я славлю її в усіх її творіннях.